На теперішній час складається ситуація, коли в нас проєктом Кабінету міністрів України частина території Зміївського району, а саме Бірківська і Тимчинківська сільські ради, пропонується внести зміни до перспективного плану розвитку, і ці громади, як один із напрямків, можуть бути в складі нової ОТГ, це саме Марифянської ОТГ. Задають багато питань саме населення Бірків, Бірок і Тимчинок. Якщо можна, Сергій Анатолійович, ви проінформуйте, Ніколай Іванович, ви проінформуйте. Як от в разі такого, реалізація такого проєкту, як саме населення буде користуватися послугами вашими? Тобто на теперішній час, я так розумію, всі абоненти Харківгазу, по Тимчинкам і по Біркам, вони є в складі Зміївської філії, і ви їх обслуговуєте. А якщо ця ситуація змінюється, і ці дві громади переходять в склад Марифянської ОТГ, це буде якісь незручності для людей? Як це буде технічно? Це можливо технічно вирішуватися чи неможливо? Тому що ми, відповідно до перспективного плану розвитку, в своє время ці громади повинні були в склад Зміївського району, тобто в Зміївської ОТГ. А зараз от декілька питань виникає в цих саме в населення. Просто ваше бачення, це можливо реалізувати, неможливо, технічні ці сторони всі, ну, щоб люди розуміли. Це питання дуже просте. На сьогоднішній день укладені договори з споживачами, от, і підстав розривати їх, ну, немає оснований. Незважаючи, в якої громаді вони завтра будуть, все одно є Зміївська філія Харківгазу, і ті абоненти, які в Тимчинках і в Бірках вже обслуговуються вами, ви їх так і будете обслуговувати. Совершенно. І вони до вас будуть приїжджати в Зміїв, підписувати договори на обслуговування, всі довідки, всі там питання щодо цих обслуговувань, це все буде проходити в Зміїві. Так я розумію. Пане Петрович, на сьогоднішній день укладені договори. Без договору послуга газопостачання не надається. От як воно є, так воно буде мати своє продовження. Добре, змін ніяких не буде. Добре. Незалежно від того, в якій громаді буде знаходитися територіальна ця ділянка. Це населене. Дякую. Іванович, у вас яка ситуація? Ситуація договору заключена з нами через нашу районне відділення. Тут також пункти. Будемо так сказати, підстанції, які вони обслуговуються нами, умовні одиниці розраховані на нас. Будуть зміни, будемо так, по обленерго, реорганізація якась, тоді будуть щось якось мінятися. На зараз, на сьогоднішній день, поки що ніяких розмов на цю тему не було і підстав не було. Тому на сьогоднішній день зберігається та ж сама обстановка, що і була раніше. Незважаючи на те, де будуть, в якому складі будуть громади Тимчинок і Борки, тобто чи Зміївського району, чи Марифянський ОТГ, абоненти є підписані договори, обслуговують їх Зміївські філії, і всі питання на теперішній час, які будуть пов'язані з подальшим, все одно вирішуються саме в цих філіях і обслуговуються, і договори, ну, нічого не змінюється для населення.